Сьогодні президент Володимир Зеленський збирає засідання Ради національної безпеки й оборони. Зустріч запланована на 5 годину вечора. Розглядатимуть питання необхідних заходів національної безпеки стосовно внутрішніх та зовнішніх загроз. Також обговорять поточний стан справ в економіці, енергетиці та протидії пандемії коронавірусу. За підсумками засідання, орієнтовно о 18:30 відбудеться брифінг секретаря РНБО Олексія Данілова.